Ми приїхали на зйомку в готелі Royal, в інтересному готелі Полтави. Кажи привіт. І тут дивіться, яка краса. Вау! Гляньте, тут яка весна вже боку. Боже, яке миле. Сьогодні вже на рецепції така весіння атмосфера. Квіточки, гарно. Готуємося до зйомки. Отакий у нас там бекстейдж. Гляньте, які крила. Сьогодні будемо щось знімати. Так, у нас зйомка в самому розпалі. Дивіться, яка у нас модель сьогодні класна. З крилами. На такому ліжечку ми це все робили. Так що, мені здається, просто кращого місця для зйомок не знайти. Yeah, I like it like this. I like it like this.